12 канал, мережа АЗК ВОК представляють проект «На підборах». Вітання! Ви дивитеся проект «На підборах» на 12-му каналі. Мене звати Наталка Войтович. І ми розмовляємо із жінками-автомобілістками. Весна – це та пора, коли хочеться вдягатися у щось нове. Тому сьогодні до нас я запросила дизайнера. Зустрічайте! Ірину Калахан, дизайнер бренду «Хоках». День 95-й. Привіт. Привіт. Чим заправляєш? Дизель. Дизель. Що це таке? Це був забор. Був. Ага. Його немає. Ну що ж, я рада тебе бачити на цьому авто. Розпочнемо із того, що це твоє авто. Так. Воно було і загуло. Тобто була, була така історія, коли так. Твоє авто поцупили. Ну, насправді, це було взагалі для мене ніби трохи шоком. Ми приїхали з відпочинку і просто у дворі одного дня я його не побачила. На що чоловік мені сказав, типу, іди лягай спати, завтра розберемося. Ну, так зранку ніхто не ще не розібрався, авто я так і не знайшла. Ну, далі поліція, декілька днів. Весь Фейсбук, Інстаграм був в оголошеннях, хто бачив машину. Ну, насправді, для мене це було шоком. Шоком, тому що я чула, що в Луцьку таке відбувається, але я не думала, що це одного дня може статися зі мною. Тому панікувала, кричала, істерика. В мене спочатку така була, так це була моя улюблена машинка. Ну, але все-таки дякую Богу, що все завершилося добре, що вона знову в мене і надіюся, більше ні з ким таких пригод не трапиться. Це був двір будинку, я так розумію, так? Так. Де ви проживаєте? Це була не платна стоянка, просто під під'їздом? Так, це було під під'їздом. Ну, я декілька років там ставлю завжди машину, чоловік там паркував до того часу машину. Ну, хоча я і зараз так само далі її там паркую. І ми не чекали, що просто в дворі в нашому будинку може таке статися. Ну, дивно було, дивно. Як ви знайшли її? Знайшли випадково. Ну, випадковості я не вірю, займався тим чоловік, але мені написали зранку щодо того, що моя машина на глушець стояла в жахливому стані, без номерів. Поїхала поліція, вони почали оглядати її. Справді, там це була моя машина, мої речі були в ній. Так. Для мене це було казкою, що воно зникло, а потім появилося. Ну, насправді, я думаю, що там не все так просто, ну, але мене в деталі ніхто не посвячував, як вони знайшли її, де її знайшли. І... Так, ця інформація не для ефіру, але я це буду знати. Ідемо на каву і там я все розпитаю. Добре. Пішли. Тут акція. Якщо справляєшся більше як на 500 гривень, можеш виграти 1000 літрів пального. Або каву, або воду, або тобі просто буде побажання щасливої подорожі. Ну що? 1000 пального немає. Подорожуй далі. Ну що, будемо заправлятися і кавувати. Так. Ну, я пам'ятаю, як ти навчалася кермувати. Це чомусь було на моїх очах. Ну, чому? Тому що ми свого часу жили поруч, і я бачила, як ці перші кроки в тебе були. Ви її задом з двору. Ти це робила по-своєму. І бачу, досі по-своєму їздиш. Правила в мене бувають, але коли я поспішаю, то дуже швидко про них забуваюся. Угу. І тоді теж була Мазда. І зараз Мазда. Тобі подобається ця марка автомобілів? У мене перша машина так була моя Мазда, трійка. Так. Після того в мене було дуже велике бажання і мета Жук, Нісан Жук. Після того, як я її отримала, поїздивши, напевно, рік часу,
І кожного місяця майже була якась в ньому поломка. Ну, я не скажу, що це були якісь суттєві поломки, але він був нещасливий, моя машина. Після того, коли став варіант для мене, дали мені варіант обирати, ну, все-таки я вибрала Мазду. Ну, але вже все-таки я планую ще оновити. Ще оновити? Так. А яка? Ну, поки що це тільки я планую. Які в тебе плани? Евох, Range Rover, Евох. Range Rover? Ні, ну нічого так плани. Ну то ж, ніхто мечтати не забороняє. Ну да, я так розумію, дизайнери добре зараз заробляють. Як мій чоловік каже, антибізнес. Ага, дизайнер – це антибізнес, я зрозуміла. Та розкажи трішечки про це. Що, важко робити цю справу? Ну, насправді не так важко, як це забирає багато часу і зусиль. Для того, щоб правильно поставити бренд на ноги, ну, це реально над цим треба працювати. Працювати роками. За рік неможливо просто зробити те, ну, наприклад, щоб вийти на якийсь рівень. Якщо я маю на увазі почати з виробництва. Ну, для того, щоб розвивати бренд, спочатку потрібно налаштувати виробництво. Коли немає якісного виробництва, немає якісної фурнітури, що дуже в Україні важко. Ну, тобто важко знайти постачальників, які на адекватних умовах можуть допомагати і постачати. Ну, тому що всі одразу шукають об'єми. Об'єми, всім цікаві об'єми, наприклад, якщо це фурнітура чи якісь там тканини, це одразу кілометрами, ну, тобто за навіть рулон 2, типу, викуп, дуже важко домовлятися, ну, якщо це, звичайно, хороша. Китаю достатньо, і тому, ну, типу, не хочеться працювати з тим, що є багато на ринку. Тому працюю зараз, ну, в Львові вже магазин працює, і зараз працюю над відкриттям у Луцьку великого магазину, але ще поки не буду оголошувати де, тому що так ще поки йдуть переговори, то точно ще не можу сказати, якщо там він буде. Буде в торговому комплексі, але просто ще я не впевнена, типу, що домовимось по умовах те, що вигідно буде. Для мене і теж цікаво буде. Я не чула, що ти вже працюєш над великим магазином. Знаю, що є такий невеличкий шоурум. Ось, а у Львові, кажеш, вже є великий магазин, так? Це там магазин українських брендів, і безпосередньо ми вже там одну третю магазину того займали. Ми почали з декількох стелажів. І, ну, Львів, розумієш, Львів – це місто таке, воно більш захоплюється українськими брендами, так. Вони живуть тим, для них це, наприклад, якщо взяти луцького покупця, що він вибере, український бренд чи, наприклад, світовий бренд, він безпосередньо віднесеться краще до світового бренду, хоча на сьогоднішній день дуже багато молоді підтримують і багато, от, а Львів навпаки, якщо постає вибір між українським і закордонним, вони обов'язково виберуть український. Ну, це Львів є Львів, тому поки там безпосередньо, то будемо розвивати. Якщо вдасться вийти на форум, на магазин, то, ну, буде класно. Але скільки років уже бренду Хока? Хока, я так розумію, Хомич – твоє дівоче прізвище, Калахан – твоє нинішнє прізвище. Ви два перші склади склали в одне і вийшов бренд Хока. Правильно відповідь? Так, правильно. Але спочатку назва бренду мала бути взагалі зовсім інша. Коли я почала подавати на реєстрацію торгової марки, а це в нас в Україні, ну, такий один з нелегких процесів, тому що є дуже багато вимог, дуже багато різних законів, по яких ти маєш право якусь назву обрати чи не обрати. І це вирішилось буквально в останніх декілька годин, коли вже була йшла сама реєстрація. Реєстрація рік часу триває. Ого. Так, це, ну, не швидкий процес. І коли дали відмову по попередніх назвах, які були, то тоді я вже швидко все, що в голову прийшло, але, ну, воно на сьогоднішній день мені подобається, і я так, думаю, що добре, що тоді, ну, що це стало якоюсь там перешкодою для мене щось інше вибрати, і я вибрала саме цю назву. На тобі зараз пальто твого бренду? Так. Так. А джинси ні? Ні, джинси ми не шиємо, кежуал ми не шиємо, але, ну, можливо, в майбутньому я займусь цим питанням. Але, в принципі, на сьогоднішній день я стараюся, починаючи від ювелірних прикрас, кінчаючи взуттям, одягом, стараюся українські бренди. І взуття теж, так? Так.
Що це за взуття? Шили під замовлення, під мій дизайн. Я вибирала сумку також. Вибрала собі шкіру, малювала дизайн і відшивала все в Луцьку. Насправді дуже якісно, я дуже задоволена. І, напевно, на сьогоднішній день це якась є для мене така гордість, що в Луцьку можна відшити найгірше європейських брендів. Але автомобіль ти вітчизняний не вибираєш. Люблю Україну, але не всю. Насправді, можливо, якби був достойний якийсь вибір, можливо, я б задумалася над цим. Але так як Лада. Декілька століть, ідео декілька століть. Я незмінні в своєму дизайні, то поки що. Ти багато подорожуєш. Я бачила, нещодавно ти була і в Італії. Ти за кермом буваєш у Європі? Було в мене декілька спроб за кермом, але ці спроби буквально на хвилині 15 і закінчувалися. А чому? Чоловік не дуже реагує на те, коли є за кермом. Твій чоловік з тих, хто ганить тебе як водія? Так. І що він каже? Як ти кермуєш? Як ти їздиш? Як можна так їздити? Виходь, давай я сяду. Приблизно він не часто буває пасажиром, коли є водій, але все ж таки, коли це трапляється, то зазвичай... Слухаєш. Так. Мені здається, на сьогоднішній день порівняти з тим, як я починала, то набагато краще. Я думаю, скільки років вже? 5-6. 5. Уже підучилась трішки. А з правилами дорожнього руху добре знайома? Чи все ж таки кульгають знаки, розмітки? Знаки, можливо, десь і кульгають, розмітки не кульгають так багато. Не так багато, то думаю, можливо, розмітки не кульгають. А знаки то не буду казати. Думаю, що покульгують. А як ти здавала? Ти пам'ятаєш, як ти здавала на права? Пам'ятаю. Ти придбала права? Сьогодні мені просто одна уже гостя розповідала, що вона купила права. А ти купила? Ні. Хоча це була моя ідея – купити права, а потім навчитися їздити. Але чоловік категорично сказав краще іди і хай тебе там вчать. Але переучував він потім, так? Так. Так, переучував він. Автопригоди. Зрозуміло. Зник автомобіль – це пригода найгіршого сценарію, так? Чи бували якісь такі дрібні, де можна було б там використати страховку? Чи бували якісь там зіткнення такі незначні? Чи ти дуже акуратна і тебе береже Бог? Зіткнення бували, але найчастіше ці зіткнення бували у дворі. Сусіди. Страждали мої сусіди. Було два рази. Пригода на місці, просто у нас двір дуже маленький і важко вивернути було, то були пригоди у дворі. І як? Ти просто домовлялася із сусідами? Оплачувала це? Чи... Так, оплачували просто ремонт і все. Ти така дорога водійка. Твоєму чоловіку можна поспівчувати. Хоча він за кермо своєї машини мене не пускає. Серйозно? Mm-mm. А який у нього автомобіль? BMW. BMW. Правильно робить. Я просто бачила вже розмальовану Мазду. Біла Мазда. Із голубими якимись вкрапленнями. Правильно робить, хай береже. Що там з іншої сторони є бампер, крило пошкоджене. Не все, що. Але мені подобається, що ти з цього смієшся, а не сумуєш. Типу, ну так. Ну, насправді, це ж... Машина купується для того, щоб нею їздити, не для того, щоб вона стояла і на неї дивитись. Ну так, бувають, вдарило. Буду їздити на побитій. Зараз я теж на ній хочу прокататися, поки покавуємо, почаюємо. Добре. І прокатаєш мене. Так. Страшно? Мені теж страшно.
Я пропоную зробити все навпаки і розпочати огляд твоєї автівки із капота, а не з багажника. Давно я не нишпорила у капотах і не запитувала, а що це, а що це. Якби, чесно кажучи, у мене хтось запитав, а що це, мало було б правильних відповідей. Ну, коротше, відкриваю. Ну, добре, зараз треба згадати, де він відкривається, це я не часто роблю. Не сумніваюся. Ага. Добре. Так, ні. Це сигналізація. Ні. Ні. Кажуть, не відкривається. Там має бути така штучка. Ну? Ну що? Давай пошукаємо разом. Ідіть, помагайте! Про вас кіно знімемо. Якою? А ви впевнені, що воно відкривається? А тут немає ручки. Ну, поможіть! Та-дам! Ну що? А тут нема тримачки, треба так. Що це за машина? Є тримачка. О, бачиш? Бачиш? Ми зараз разом. А ще одної. Оплески, ні, не треба ще одної. Це був мій перший раз з відкриття автомобіля. Ну, давай розбиратися, що тут? Добре, що це? Була сьогодні на митці. І дивлюся, що треба ще раз. Ні, ну тут не миють, тут не миють. Так, сюди умивач заливається, вау, наскільки я знаю. Це що? Мотор. Так, двигун. Ти пропонуєш закрити, так? Де масло? Так, масло, судячи по якихось таких незрозумілих, я думаю, що ось воно. Ну, а де штирьочок? Ми з тобою як дві блондинки. Давай не будемо позорити, закриємо. Давай, це буде кращий варіант. Але ну ти розумієш, що я це дам в ефір, так? Та без проблем. Все, а ти більше тепер багажник. А, багажник? Багажником простіше. Вмієш? Точно вмієш. Думаю, що так. Вау, яка прикольна сумка. Порожня. Почекай, почекай, господиня. Господиня, що маєш? Це якась земля? Ні, це мука. Це підготовка до Спаски. Ми були в Польщі і це ще залишилося. Ти вмієш Паску пекти? Ні. Ясно, просто купила борошна. Хай буде. Попонтувати це воно на підборах. Закривай, будемо їхати. Це у нас фіраночки. Ні, це зразки мережева. А, я думала, фіраночки в машину, знаєш, повісити, щоб по-домашньому. По-домашньому. Затишок може бути всюди. Ага, мережево. А це? Це теж зразки мережева послана. Ага. Гарне, до речі. Гарне, таке ніжне. Воно в різних відтінках є, це лише зразки мені послали, щоб попробувати якість, попрати. А ти на показах береш участь? Так, до речі, цього року буду брати участь в Парижі на конкурсі молодих дизайнерів. О, круто, круто. Тут нічого цікавого. Ага, оце сумка під взуття, так? Так. Колір. Угу. Нічого, нічого, все добре, ти їдь основне. Я тут розберусь. Фенді, що ж ви так сильно будете тут Фенді? Це ти в Італії купила? Ці перший раз, це не цього разу. Вже, ці вже тільки в автомобілі залишаються, вони вже трошки були. Подерті. Подерті. Я теж подерті. Ну, ти знаєш, так собі мені. Мабуть, тобі краще в них, я так думаю. Хоча мені всі йдуть окуляри, але ці щось. Я завжди приміряю все, що я заходжу в водійник у проєкті. А чому чохол окремо, а окуляри окремо? Це для комп'ютера. Ага. Так. Тут ще якісь
ці зразки. Цього в мене багато. А, це, напевно, шовк, зразки, так? Шовк. Ну, справді. Ух, який класний шовк. Це може бути пояс. Якщо тобі не треба. Дивися, він не якісний. Чому? Тому що ми його попрали, і він пішов полоску. Замовляти ми такі не будемо. Молодці. Так, тепер ми повертаємо туди, де трапилася ця біда з автомобілем. Коротше, місце облюбували крадуни. Ось тут десь стояв. Ага, ось тут. Угу. Зрозуміло. Ось це місце. Мило. Трояндове. На що є мило? Дівчата просили для... Щоб руки помити. Ні, ні, ні. Це коли праска парова. Для того, щоб не було запаху... Для того, щоб коли прасують одяг, не було від води, запаху води, туди є звичайне, саме звичайне мило в праску парову, і тоді воно прасується і запах на одязі. І плям нема? Ні, немає плям, ну саме від таких мил звичайних немає. Угу. Так. Рулетка. Я так розумію, це талію міряти чи ні? Ні-ні-ні. Це дуже часто мені як не вітрину поміряти, то ще якось веду, це одна з необхідностей в цій машині. Дуже добре. Талія у нас. Аналіз крові, не будемо заглядати. Крем для рук. Традиційна знахідка в усіх автомобілях. Ще одні окуляри на дні, вони конкретно вже подерті. Вже їм нічого не допоможе. Написано, що Гуччі. Вже їм нічого, їм вже років 5, напевно. Ці краще? Так. Ці краще. До речі, коли вкрали автомобіль, я думала, аби залишилися окуляри. За що переживаємо, так? Так. Так, тут якісь розрахунки. Це зарядка. Тебе iPhone. Це диски. Що, ти слухаєш радіо, так? Ні, диски. Диски. Яку музику любиш? Дивлячись, як які настрій, але якщо чесно, український, російський, якийсь реп, давно я на нього підсіла. І це непривично для мене, але в машині є часто. Хто ж нас є з українського реп? Не український, ну я маю російськомовний, українськомовний, те, що можна не перекладати. Угу. Потап і Настя? Ну, ні. Матран, Хмот, якщо ти знаєш. А чому ти думаєш, що я не знаю? Не знаю. Що ти хочеш цим підкреслити? Чоловік каже, що такий бред слухаю тільки я. Ну, я насправді люблю джаз, але я чула ці назви, що ти кажеш. Ну, прикольно все з тобою спілкуватися, роздивлятися тебе цікаво. І вже очікую твоєї участі в парижському конкурсі для того, аби в тебе вже взяти інтерв'ю у студії, як в дизайнера, який привіз перемогу. Будемо старатися. Ну, я не впевнена, що там будуть місця, тому що це йде, як з усього світу, молоді конкурсанти. Ну, так як в нас в Україні відбувається участь молодих дизайнерів у проєкті, то так само і в Європі відбувається. Випадково я взагалі туди потрапила, навіть і не очікувала. Ну що ж, удачі, дякую, що ти сьогодні нас завітала. Дякую, Наталі.